чому сутність геніальності, в чому сутність пророцтва, література? Є просто поети, є хороші письменники, а є люди, яких поезія чи їхня проза є вічна. Мало того, вона завжди передбачає майбутнє, і в будь-якому майбутньому вона є актуальна. І годує, і спать несе. Тяжко, тяжко мені стало. Так, мов я читаю історію України. Я щиро рада, що у стінах Острозької академії ми згадуємо творчість нашого Кобзаря. Висловлюся словами Івана Франка – вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою. Саме Кобзар, я вважаю, був нашим вічним революціонером, і цей дух, що тіло рве до бою, вселився зараз у наших захисників, які, маючи такий прекрасний генетичний код шевченківський, зараз виборюють нашу свободу. Скромну книжку, 115 сторінок, 8 текстів, але тут написано «Кобзар Шевченко». На честь сьогодні народження ми вирішили поділитися з вами таким коротеньким архівним відеоматеріалом, де ви могли побачити, як попереднє покоління студентів Острозької академії творили слово Тараса Григоровича Шевченка. Звичайно, ми розповідаємо про рекорд Гіннеса, який отримав університет, коли святкував 8. Ми побачили, наскільки Шевченко актуальний у всьому світі. Сьогодні для нас прочитали Шевченкові вірші на багатьох мовах світу. І ми, слухаючи різноманітні мови, можливо, не розуміючи цю мову, ми розуміли самі вірші, ми розуміли Шевченка. Ми жили Шевченко, ми сьогодні пережили ще раз Шевченко. І ми ще раз переконалися, наскільки це геніальна людина і наскільки вчасно Господь Бог, поцілувавши його, допровадив до нас українців для того, щоб спасти нашу мову і для того, щоб українців зробити українцями. Дех Дніп. Und sein Henkel, wo man hören, wo man tosen, seine wilden Sänge. Wenn aus unserer Ukraine zum Meeren, zum Blauen. The blood of foes, then will I leave. These hills and fertile fields, I leave them all behind and fly to the abode of God. To sing his praise, but till that day. Je ne connais pas Dieu, enterrez-moi et dressez-vous. Prisez les fers maudits. Arrosez votre liberté du sang de l'ennemi. Y en la familia grande, libre y nueva, no olvidéis recordarme con palabras dulces y buenas. Обніміться ж, брати